Rolls-Royce Ghost, який продається в Україні, в нашій улюбленій Одесі. Такого я ще не зустрічав. Ну, можливо, це помилка аукціону. Дивимось. За 85 тисяч доларів з пробігом 70 тисяч км. Цей автомобіль був пригнаний з Сполучених Штатів Америки з аукціончику. Там був начебто незначний удар, пошкодження. Але подивіться тепер сюди. 4 роки тому зафіксований пробіг був 396 тисяч км. Тобто розбіжність становить 326 тисяч кілометрів. Як так може бути? Чи настільки скрутили і не стісняється цього, чи дійсно помилка аукціону?